На виставці «Пейзаж. Чотири сезони» в об'єктиві представлені 30 світлин, створені Ігорем Марценюком протягом 4 років. Сам автор виставки – кандидат біологічних наук одного з вишів міста. Фотографувати для науковця – хобі. Говорить, основна мета експозиції – екологічне просвітництво. Якщо людина погляне на природу через об'єктив фотоапарата, то вона зрозуміє і своє місце в довкіллі, і, скажімо так, проникне ідеєю і раціонального використання, раціонального управління і співіснування в природі. На фотознімках пейзажі ландшафтів України, Карпатські гори, краєвиди Південного степу, річки Миколаївщини. Надихають, говорить фотохудожник, світанки, родина та роботи інших фотомитців. В планах продовжувати займатися улюбленою справою, в планах показувати свої роботи якомога ширшому колу поціновувачів, налагоджувати ширшу співпрацю із закладами освіти, школами, університетами. Сподіваюся, що через жанр фотомистецтва ми зможемо донести ідею як раціонального, скажімо так, природокористування, так і раціонального і біологічного землеробства в тому числі. Під час відкриття виставки слово взяв заступник директора Миколаївського обласного краєзнавчого музею Валерій Чернявський. Мені, як трошки людини задіяному в туризмі, було дуже тепло побачити знайомі краєвиди гарду. І так, як я буваю в цій місцині переважно в весняно-літній період, то побачити зимовий пейзаж, осінній пейзаж мені було надзвичайно багато, і тому я хочу персонально подякувати від себе вам за вашу працю. І на згадку подарувати наш альбом, виданий до сторіччя музею. Відвідувачка виставки та колега Ігоря Марценюка Антоніна Дробідько говорить, півтора роки дивилась його фотографії в мережі Фейсбук. Дивилися ці роботи, коментували, нам всім, безперечно, дуже подобалося. І, звичайно, що в коментарях пропонували йому вже організувати фотовиставку. Але то, можливо, були, ну, такі, знаєте, несерйозні коментарі, але ж роботи того варті були. І роботи були дійсно красивими, дійсно вони передавали красу нашої української природи, нашого південного краю Миколаївщини. Такі виставки, я думаю, вони будуть традиційними, і хотілося б, щоб ці виставки були на рівні і Києва, на рівні європейському і міжнародному рівні, щоб дійсно красу, неперевершену красу нашої рідної України, Миколаївщини, побачив весь світ. Виставка діятиме в обласному краєзнавчому музеї до 31 березня. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.